українська бронетехніка. Є нам приватна компанія, яка імпортує зброю для Міністерства оборони. Бути виробником зброї в Україні – це значить бути під прицілом постійно російських ракет. Але, тим не менше, компанія розвивається, забезпечує зброєю та технікою Сили оборони України. Про те, як облаштована робота найбільшого підприємства з виготовлення зброї та бронетехніки, поговоримо з генеральним директором української бронетехніки Владиславом Бельбасом. Вітаю, пане Владиславе. Дякую, що запросили в святая святих виробництва української бронетехніки. В одному зі своїх інтерв'ю ви зазначили, що українська система бронетехніки здатна забезпечити Збройні сили України повністю бронетехнікою, а доходи вашого підприємства зросли десь орієнтовно на 13 мільярдів, якщо я правильно володію цифрами. Яка ситуація зараз у висліді фактично вже 2 років повномасштабного вторгнення? Дійсно, виробники збільшують обсяги виробництва. Ми не єдині на цьому ринку. Ми активно працюємо, щоб забезпечити потреби замовників силових відомств. Якщо брати в розрізі бронеавтомобілів, тому що це не єдина продукція оборонного призначення, яку ми виробляємо, то дійсно українські виробники, в нас є конкуренти, достойні конкуренти, і ми, і наші інші українські виробники здатні забезпечити потребу Збройних сил. На жаль, на станом там, кінець 19-го, початок 20-го року ця потреба не вбачалась за необхідне. Генеральний штаб вбачав, що вони вже наситили бронеавтомобілями Збройні сили і не бачив значних планів закупівлі, подавшої закупівлі такої техніки. Звичайно, що з повномасштабним вторгненням такі плани були переглянуті. Зараз ми маємо, ми його називаємо зоопарк, мабуть, і військові його теж називають зоопарк. Все на світі, що нам дали, багато закуповувалося в 2022 році. Треба сказати так, що 2022 рік – це був рік такий становлення, оговтання від шоку вторгнення, да, релокації, зірвані ланцюжки поставок, логістика зовсім інша. І 2023 рік – це вже був рік такий становлення і розгону. Зараз, 2024 рік, ми заходимо в значно інших умовах. Ми здатні постачати серійно, ми здатні розробляти нове обладнання, нову техніку, і ми здатні забезпечувати. І ми зараз уже, коли пройшло 2 роки, можемо проаналізувати і порівняти нашу техніку із іноземними аналогами. І тут я би віддав перевагу все-таки українським продуктам, не тільки тому, що ми їх розробляємо, виробляємо, тому що ми вкладаємо в це якісь свої знання, вміння, а тому що чисто технічно ми можемо забезпечити набагато коротше логістичне плече, тільки тому, що техніку, яку ми отримаємо, вона там, скажімо так, була теоретично приймала участь в бойових діях, а ми, ну, як би нам не говорили, там 2 роки війни, у нас не 2 роки війни, у нас вже майже 10 років війни, і з 2014 року наша техніка приймала участь в бойових діях. І ці всі роки попередні, вона ж теж доопрацьовувалась. Тобто в нас виробники українські, вони весь цей час працювали. Угу. Перехід на військові рейки відбувся чи мав відбутися? Як він би мав виглядати? Чи погоджуєтеся ви з цією тезою, що всі, хто не на війні, мають йти на заводи? Частково погоджуюся, це дуже складне питання, і його більше, ну, є такі розуміння, там, helicopter view, да, це коли ти бачиш загальну картину. Ми загальної картини, на жаль, не бачимо, ми не знаємо військової компоненти, ми не знаємо повної економічної компоненти, але, звичайно, ну, як громадянин, да, я вважаю, що підхід до військової справи має бути розумний, має бути такий, я, для прикладу, там, доводив би, як проходять навчання, як проходить мобілізація там, в Ізраїлі, до прикладу. Да? Не можна просто гребти
так, як росіяни роблять. От ми ж не хочемо скотитися до якоїсь там окопної війни чи там м'ясом здобувати перемоги якісь території. Так? Нам треба, щоб воювала техніка і технологія, ніж живі люди. Треба, щоб знищувалися автомобілі, а не люди. Треба, щоб знищувалися якісь там роботи, безпілотники і таке інше. Тому я вважаю, що ми максимально маємо задовольнити потреби військових в призивниках. Це треба. Ну, ви розумієте, що Росія як опонент, як агресор значно більша по кількості людей, значно більша по кількості мобілізаційного ресурсу, по технічній компоненті, тому що вони 25 років з приходу країна Путіна. Країна 140 мільйонів має, не до країна, на жаль. Вони 25 років розвивали військову компоненту, тому ну, не потрібно їх недооцінювати. Вони теж якось адаптуються до тих, так вони отримали поразку, так вони цей, але вони будуть постійно на нас тиснути. Тому кожна людина має зробити щось більше, ніж роблять росіяни. Да? Тобто, от якщо нас там 1-3 співвідношення із ворогом, да? То ми маємо щось зробити в 3 рази більше, ніж роблять росіяни. Тоді це в загальній масі буде більше, і тоді ми зможемо якось перемагати. А більше це може бути вклад кожної людини в перемогу Збройних сил. Хтось може служити, хтось може допомагати фінансово. В Росії немає того патріотичного підходу, я маю на увазі культури допомоги Збройним силам фінансової, да? Нема підтримки тої, якби там все-таки це було більш там силовим методом. І та мобілізація... Багато чого немає, в них зовсім інша мотивація. Ми Звичайно. Захищаємо своє, а вони напали на чуже. Кілька місяців тому ви говорили про те, що потужності вашого виробництва всі зайняті. Чи вдається зараз, і ви потребуєте розширення, чи вдається, власне, зараз на фоні російських ударів зайнятися розширенням ваших потужностей? Станом на зараз виробництво завантажене, але поставка компонентів, деяких компонентів, відбувається близько року. І, наприклад, через 5 місяців я можу мати вільні виробничі потужності. І оці виробничі потужності потрібно контрактувати наперед. І я вам відкрию такий секрет. Це стосується і постачання озброєння, це стосується виробництва в Україні чи виробництва в будь-якій іншій країні. Наведу вам приклад, 1 мільйон боєприпасів артилерійських, які партнери нам задекларували. Здається, на початку 23-го чи так. Угу. Він же до сих пір не поставлений. Тобто, а яка причина, до речі? Виробництво, терміни виробництва. Тобто вони не встигають з об'єктивних причин? Чи є якась Вони виробляють. Інша але щоб мотивація. Виробити таку кількість, потрібен певний час, потрібно закупити компоненти. Компоненти – це там і хімічна галузь, і точна металообробка, і таке інше. Точно так же, як будь-яке виробництво в Україні, будь-яких озброєнь військової техніки. Тобто ми не шукаємо там зраду, а є об'єктивні причини, чому вони не можуть 1 мільйон озвучених боєприпасів постачати в Україну. Я правильно вас вони розумію? Його постачають і вони його закриють. Мені здається, до березня десь було недавно, день-два тому, було повідомлення про закриття, скажімо так, виконання всього об'єму поставки. Тому це буде зроблено. Це я просто вам порівнюю, що закидають, що українські підприємства, наприклад, не можуть виробляти. Да? Так, порівняйте умови наші. Ми знаходимося під ракетними обстрілами. Угу. Зараз уже трохи підзабулося, і слава Богу, відключення електроенергії. Але, наприклад, кінець 22-го, початок 23-го року підприємства, електроенергія – це основне джерело виробництва. Так? Угу. Без електроенергії виробляти неможливо. І було відключення по половині робочого дня, скажімо так, без електроенергії підприємства знаходились. І в таких умовах дійсно важко нарощувати, дійсно важко виробляти. Плюс тривога ще додати. Ну, зрозуміло. А наскільки ви втратили потужності і підприємства на тимчасово окупованих територіях? І чи вдалося якось взаємо десь замінити і відкрити інші підприємства, які ви втратили там? Ми втратили 2 площадки, не буду конкретизувати, де і як. Відновили тільки частково. Нами було втрачено виробництво мінометів. Зараз воно відновлено, ну, як ви знаєте, з наших і прес-релізів, і інформації ми активно постачаємо. Ми релокували повністю це виробництво, відновили, пройшли відповідні кваліфікаційні випробування з Міністерством оборони. І зараз задовільняємо потреби як Збройних сил України, Міністерства оборони, Національної поліції, різних батальйонів, також і через волонтерські організації. Угу.
Після російських ударів минулого року про об'єктах інфраструктури, цього року десь бравурно було заявлено про те, що будуть удари по оборонному сектору. Чи відчуваєте це ви? Чи вдається якось зберегти безпеку такого великого потужного підприємства, як ваше? Чи були якісь певні, якщо можете озвучити, свідомі дії з розумінням того, що таке може бути, власне кажучи, що вони будуть ціленапрямлено гатити по оборонному сектору? Це не моя ідея, чи висновки мої, так, є якась інформація, очевидно, що не дуже публічна, але і публікації західних журналістів говорять про те, на основі якогось аналізу, да, говорять про те, що цілями останнього місяця ракетних ударів були якраз підприємства оборонно-промислового комплексу. Тут треба, скажімо так, це враховувати. Тобто вони завжди були під ударом, так? Але пріоритетом була енергетика, зараз під пріоритетом стає оборонно-промисловий комплекс. Я би з цього робив там декілька виводів. Перше, що ворог починає розуміти, що оборонно-промисловий комплекс нашої країни – це вже загроза для них. Це не просто фон якийсь для роботи своєї. Це добре, хай бояться. Це добре. З іншої сторони, є проблема в зв'язку з цими ударами. Є такий легкий, нелегкий скандал, який був в кінці 23-го року. Дай Бог, щоб воно не повторялося. Це ці удари ракетні, які призвели. Журналісти публікували, наче воно там від якихось відкритих джерел, зведених даних, чи то аудиторської служби, чи то казначейства, де в відкритому просторі знаходяться якби дані підприємств, постачальників озброєння, військової техніки. Тут би я сказав, що є три джерела отримання інформації ворогом. Да? Це агентурна мережа, це спутникова зйомка і дистанційне зондування землі, і відкриті джерела інформації. От з метою, скажімо так, мінімізації ризику ураження підприємств, ми маємо як держава щось зробити з третім фактором – це відкриті джерела інформації. Тому що, дійсно, входячи в третій рік війни повномасштабної, ми маємо вже якось думати трохи системно, мінімізувати інформацію, яку можна отримати з відкритих джерел. А вже там робота агентурної мережі чи спутникової, ну це те, що не можуть громадяни робити, це вже мають робити спеціальні служби. Масштабне виробництво під землею – це така собі фейсбучна реальність, чи це можливо в наш час і потрібно, на вашу думку? Давайте розділимо це питання. Це можливо, але, наприклад, з точки зору виробництва вибухових речовин це заборонено. Тобто в разі там нештатної ситуації при виробництві вибухових речовин, ну, міни, будь-які боєприпаси, через тиск під землею там загинуть всі люди, хто там знаходяться. Тому для виробництва вибухових речовин, а це те, що там боєприпаси, артилерійські боєприпаси, міни чи таке інше, це дуже складно реалізувати під землею, з однієї сторони. З іншої сторони, я би навів приклад, мабуть, Ірану, який показує постійно свої шахти, свої ракети в шахтах, ці машини, підземні міста. Я би навів приклад тоді сектор Гази, так, де зараз Ізраїль захоплює, і там все під землею, так. І достатньо мале і достатньо безтехнологічне суспільство змогло напасти на таку технологічну державу, як Ізраїль. Тому це можливо зробити, це, я думаю, що реалізуємо, але цьому треба дати певний пріоритет, треба... Ну, ми, на жаль, ми, знаєте, вчимося на своїх помилках. От ми отримуємо якісь ракетні удари, потім робимо висновки, потім перелокуємо. Хоча здається, що розумна людина має вчитися на помилках інших, а не на своїх. Ну, ми вчимося якось на своїх, але вчимося, я надію, що оперативно і успішно. Протягом минулого року іноземні багато підприємств зазначали про те, що вони хочуть відкрити виробництво на території України. На вашу думку, з вашого досвіду, це реально, враховуючи те, що поки що небо не зовсім закрите над Україною, чи доки не буде закрите небо, ми про це не можемо говорити?
Це повністю реально, і це, скажімо так, це не весь був 23-й рік, це от друга половина 23-го року, пішла така тенденція, і вона закріпилася на оборонному форумі, який провів президент, і це, скажімо так, неминучість. Я би відмітив би «Rheinmetall», який задекларував уже підприємство в Україні, я би відмітив німецьку компанію «FFG», яка вже задекларувала наявне підприємство в Україні. Тобто цей процес вже йде, вони вже існують. Єдине, що це наповнення, ну, я так розумію, що воно буде потроху розвиватися, і в тому числі наша компанія веде перемовини з рядом і європейських країн, і Сполучених Штатів Америки стосовно співпраці, наприклад, по обслуговуванню техніки, яка поставлена сюди в Україну. А українські виробники готові до конкуренції з іноземними виробниками? Ми готові. Ви зрозуміло, бо ви найбільша приватна компанія в Україні. А взагалі, ну, чи потрібно це, власне кажучи, чи краще все-таки зробити ставку на своє? Це філософське дуже питання. Дивіться, що таке своє? Своє – це ті компанії, які працюють в Україні, платять податки в Україні. Це так, якби, правильне. Чому я був, є і противником, наприклад, заборони реалізації оборонних підприємств з іноземним компаніям? Я, підтримував завжди, наприклад, продайте якийсь там ракетний завод чи радарний завод іноземній компанії, наприклад, там ізраїльський чи американський. В нас же завжди в суспільстві піднімалася неймовірна хвиля проти цього. Але якщо ви продаєте підприємство, воно знаходиться в Україні, іноземна компанія вкладує в нього гроші, піднімає зарплати місцевим виробникам, платить в чисту податки, там все це розвиває, це все знаходиться в Україні. Чому проти цього виступати? Які аргументи проти цього? Єдині, я думаю, що ті люди, які виступали, ну, політики, які виступали проти цього, це втрата контролю над неофіційними джерелами доходів з таких підприємств і так далі. Тому абсолютно не бачу проблеми приходу сюди західного капіталу, придбання підприємств, чи кооперації з цими підприємствами, чи заснування своїх підприємств і розвитку промисловості тут. Якщо це робиться в Україні. Тобто, якщо підприємство, яке західне прийшло сюди, організувало підприємство тут і платить податки тут, 100% підтримка. Добре, а наскільки зараз захищений вітчизняний виробник? І чи рівні права закордонного і українського виробника? І давайте змоделюємо ситуацію. А ви готові до того, що прийде іноземний інвестор і купить ваше підприємство? Абсолютно. Дивіться. А наше вам це? Ви ж і так реально потужно розвинули своє виробництво. Ви реально одні з найкрутіших на ринку. Для чого вам це? А тут питання філософське. Дивіться, якщо приходять... Це вже друге філософське так, питання. Так. Якщо приходять компанії в Україну, купують якісь підприємства, вкладають гроші в розвиток, тобто вони ж мають вкласти гроші в людей, вкласти гроші в навчання, вкласти гроші в продукт, в розвиток продукту. Країна від цього тільки виграє. Якщо тут приходить якесь підприємство, щось купує. Зараз внутрішній виробник знаходиться абсолютно в нерівній ситуації із зовнішнім виробником. Тому що в Україні ви не можете отримати кредит під обігові кошти, під 3%, наприклад, як можна, чи 2,5% навіть, як можна отримати в Європі, виробити продукцію і поставити її замовнику. Ви маєте або вкладати власні кошти, або чекати попередньої оплати від замовника, і цей процес розтягується. А зовнішні постачання трошки замовники надають перевагу, скажімо так, прямим зовнішнім закупівлям. Але це 100% відправляти валюту за кордон. Внутрішні виробники мають трохи інші. Наприклад, ви там купуєте, замовник якийсь купує якийсь автомобіль. Да, йому дають там рік гарантії і все. Дають, як дають, чи боєприпас. Внутрішній постачальник постійно має підтримувати ту техніку, яку поставляє. Внутрішній постачальник має трохи інші умови, і він тут знаходиться. В нас тут і різні радянські гости, які до сих пір діють, і, скажімо так, півжиття компанії потім за сервісне обслуговування, гарантію і підтримкою будуть звертатися до тебе військовослужбовці, ну, Збройні сили, як замовник. Десятки років з різних причин український оборонний комплекс жив за принципом мати все своє. Своя ракета, своє
свої міни, свої міномети, своя зброя. Ну, чисто теоретично це правильно. Але в той час країни-сусідки створювали такі собі кооперації, кооперувалися між собою. На вашу думку, все ж таки, який шлях був правильний, чи є правильний? Мати все своє, чи кооперуватися з сусідами, і ефект буде більш... Кращий. Треба мати своє там, де в нас є компетенція. У нас є компетенція, до речі, в оборонному комплексі? Так, так. На якому рівні ви її оцінюєте? На високому. Дивіться, Україна до 2018 року, за даними Стокгольмського інституту дослідження миру, знаходилася в топ-10 країн експортерів озброєння військової техніки за загальним результатом за 5 років. Обсяги реалізації, які ми продавали на експорт озброєння військової техніки, були дуже високі навіть після 2014 року. Це давало можливість підприємствам розвиватися, платити зарплату і мати певну, скажімо так, компетенцію на світовому ринку. До 2014 року, і тут що важливо, зберігали ми цю тенденцію, після 2014 року вже не продавалися надлишки Міністерства оборони. Після 2014 року це вже були нове озброєння, військова техніка. Тобто країна була конкурентна на зовнішньому ринку. Тому компетенції в нас є. Чому ми мали... Україна знаходилася на східному фланзі, скажімо так, протистояння із НАТО, на думку там... Радянського Союзу, угу. Да? І ми мали великі склади озброєння і військової техніки для короткої логістики в разі вторгнення. І, наприклад, країни Варшавського договору, там же Словакія, Чехія, Болгарія, Польща, мали багато заводів, які побудовані були Радянським Союзом. На щастя для нас, зараз вони являються одними із найбільших постачальників для нас, які нас підтримують, тому що вони виробляють техніку нашого зразка, техніку радянських зразків, так сказав. Я вважаю, що кооперація от із цими країнами, які нас підтримують, нашими сусідами, вона важлива. В плані виробництва? Чи в плані от підтримки нас зараз, як в повномасштабному вторгненні. Без цієї підтримки, без цих постачань ми б не втримали оборону. Ми би не наситили Збройні Сили тою кількістю озброєння, яка нам потрібна. А власні компетенції потрібно розвивати, добудовувати, ну, збільшувати. Вони є, да? Але це не рік, не два, не п'ять і не десять років, скільки це потрібно будувати. А ми говоримо про якийсь короткий проміжок часу, за який це потрібно зараз зробити. Тому це неможливо зробити за два роки, наприклад, чи за рік. А скільки треба часу? Росія будувала свій військово-промисловий комплекс більше 20 років з приходом Путіна, і до цього це був теж пріоритет для них. Тому і ми побачили, да, що те витрачання коштів, яке в них було, це ще теж не дуже ефективно. Але давайте так. Вони купували там безпілотні технології по всьому світу, купували ще до повномасштабного вторгнення і намагалися розвинути ці компетенції, будували заводи і таке інше. Тому я вважаю, що там 5-10 років потрібно для повноцінного будівництва, повноциклового якихось, ну, для якоїсь техніки, наприклад, для виробництва боєприпасів. Те, що ми робимо зараз, це ми розшиваємо вузькі горлишка, але ми постійно їх розшиваємо. Ми тут добудували щось, стало вузьке горлишко. Гасимо пожар, іншими так, словами. Так. Виробництво автомобілів, так? Так. Це ділянка фінального збирання і сервісного обслуговування автомобілів. Тут у нас зараз частина імпортних автомобілів на сервісному обслуговуванні, очікують запасних частин. Також тут на фінальне збирання наших автомобілів, ремонт пошкодженої техніки. Там ви бачили от там підірвані машини, наприклад. Новатор. Це автомобіль, на якому я їздила в Бахмут. Так. Так, так. Це так. Ви на якому ви сьогодні будете теж їздити? Так. Мене супроводжує все життя новатор. Новатор – це зараз найпопулярніша модель нашої машини. Ми виробляли… А це ви його виготовили? Так, звичайно. Це машина швидка, маневрена, типу пікап. «Новатор» – український бронеавтомобіль виробництва компанії «Українська бронетехніка». Автомобіль створений на посиленому шасі Ford F-550. Це стандартна варта наша. Я можу тут присісти. Це просто перевозить військових. Вона так. Бронювана так. І вивозить військових на позиції. Так. Правильно? Так.
Особливо зимою? В будь-який період часу. А скільки тут вміщається? 10 чоловік. Варта. Бронеавтомобіль з колісною формулою 4х4. Виробництво компанії «Українська бронетехніка». Бронеавтомобіль побудований на шасі МАЗ-5434. Згадали про НАТО, і хлопці з передової, знаєте, в своїх коментарях кажуть, що те, що роблять наші Збройні Сили України на передових позиціях, те натівські війська ще мають добре повчитися у наших сил оборони. Чи немає у вас такого відчуття, коли приїжджають ваші закордонні колеги, партнери, що вони, навпаки, приїжджають навіть повчитися у вас, у вашого підприємства, і чи готові ви до такої співпраці? Чи є у вас відчуття того, що ви чогось можете вже навчити іноземні компанії, як виготовляти кращі, потужніші зразки зброї? Те виробництво, яке в нас є, я не можу сказати, що ми супертехнологічні з однієї сторони. Тобто в виробництві я не думаю, що ми можемо щось їх навчити. Це реально, це оця фраза, вона більш підходить нашим збройним силам, да, які в бою доказують. І жоден експерт військовий, ні європейський, ні натівський, ні американський, не оцінював, що загарбник може понести такі втрати і далі продовжувати цю війну. Жодна концепція ведення бою, яку має західні війська, да, західні угрупування, не передбачає нанесення таких значних втрат противнику, і він все далі продовжує наступати. Вони не передбачають там втрату бойової одиниці, там батальйону, бригади на 80% і продовжують наступати, продовжують. Тому такої концепції в них немає. В них є, і ми в цьому впевнилися, да, західна техніка дуже якісна, дуже точна. Ракети, хаймарси, джавеліни, ми все в усьому цьому переконалися. Але вона має ще працювати, ще має бути якась тактика застосування правильна. І ще має бути, скажімо так, мотивація військовослужбовців. Що ключове є у нас, але немає у них. Багато техніки і снарядів виготовляють певною мірою за чиїмись ліцензіями. Чи виготовляєте ви щось за іноземними ліцензіями? Чи є така домовленість, чи є такі можливості? Чи виключно це, як ви кажете, радянські зразки у вас на підприємстві? За ліцензіями ми ще не виготовляємо. Ми виготовляємо в кооперації. Ми працюємо із трьома країнами-членами НАТО по виробництву боєприпасів. Більш в деталі не буду розповідати. Розуміло. Але це виробництво зброї, не це міни радянського зразка, можна так сказати. І артилерійські постріли. Говорили про те, що для в цілях безпеки оборонних підприємств краще їх перенести за межі країни. Особисто ви готові до того, щоб підприємство перенести за межі країни? І чи це вирішення питання для безпеки оборонного комплексу? Чи все-таки сумнівна історія? Я не підтримую таку історію. По-перше, на прикладі експлуатації наших автомобілів чи мінометів, ми бачимо, що для підтримання боєготовності дуже важливо мати коротке логістичне плече. Приблизно 80% ремонтів нашої техніки виконується виїзними сервісними бригадами близько до передка. А за кордоном, це ж мається на увазі, там Польща, Словакія, десь західний кордон. Да? Це 1200 кілометрів. 1200 кілометрів логістики і так далі. Тобто це складно реалізувати в часі. Це погіршує боєготовність Збройних сил і замовників. Давайте так, диявол же ж в деталях. Якщо буде підприємство знаходиться за кордоном, воно ж ввозиме те техніку, це як експорт-імпорт буде. Тобто це ліцензії, це дозвола, це час. Давайте згадаємо про перекриття кордону нашими братніми сусідами. І крім цього, це податки. Де будуть сплачуватися податки? Тобто підприємство не на території України, мабуть, не буде сплачувати податки тут, а буде сплачувати податки там. Тому це якраз ключове. Я би підкреслив би, що ми як держава, яка зараз воює і переходимо вже в довготермінову війну. На початку війни ми ще говорили, що там економічний фронт, ми маємо вистояти і так далі. Тому якщо ми переходимо в довготермінову війну із таким сильним противником економічно, бо в них ресурсів природних дуже багато,
Ми маємо розуміти, економити кожну копійку і вкладувати кожну копійку максимально ефективно. Ну, той же приклад, повернусь до Ізраїля, який не має ніяких ресурсів і має і дуже потужну армію, і дуже потужні технології, новітні технології. Тільки за рахунок пріоритизації цього і максимального залучення внутрішнього ресурсу. Нема в Ізраїлі там закупівлі у когось чогось для своїх збройних сил. Немає. А що зараз заважає розвитку українського оборонного комплексу? І чи з початком повномасштабного вторгнення вдалося подолати бюрократичну тяганину? Чи все-таки вона залишилась? На жаль, тяганина залишилася в певній мірі. Відбувається зростання, доволі значне зростання. Певною мірою воно, скажімо так, ну, його не можна повністю скасувати, цю бюрократію, тому що вона, це у нас в крові. Спрощується процедура. Я наведу приклад такий трохи в сторону від нашого виробництва. Виробництво безпілотників. Новий Ізраїль? Ні. Виробництво безпілотників. Зробили окрему постанову Кабінету міністрів України, доручили Держспецзв'язку закупівлю безпілотників, дали можливість виробникам заробляти 25%. Це багато, да, оскільки решта обмежені значно більше. І ця сфера вибухнула, да, в плані розміру, що підтверджує, що, в принципі, такі лібертаріанські підходи до виробництва зброї – це досить ефективно. Кілька місяців тому наробив шуму аудит ДАСу. Багато тоді було проблем, довелося зміни вносити до постанов. Виробники зброї говорили про те, що це містить ці всі історії, ознака диверсії. Яка зараз ситуація з кримінальними справами у вигляді цього аудиту і на якому ми етапі вирішення цієї проблеми? І ви взагалі бачите в цьому ознаки диверсії особисто? Особисто я бачу, оскільки, на мою думку, вони неправомірні. Тобто, маючи діючі постанови Кабінету міністрів, маючи діючі нормативно-правові документи, вони зробили такі висновки, що є, які, на мою думку, умисним спотворенням реальної ситуації. Навіщо це робиться? Тут цілі не можу знати. Ага. Але я вважаю, за сукупністю інформації, якою я там володію, в тому числі відносно нашого підприємства, я вважаю, що це умисні дії. Ця історія розпочалася ще в березні 23-го року. Вона набула розголосу з інтерв'ю міністра в липні, мені здається, 23-го року. І вже правоохоронці почали працювати по підприємствам, працювати, так як кажуть, на фронті, працювати по підприємствам із серпня-вересня місяця. І зараз багато підприємств мають проблеми, мають кримінальні провадження через те, що вони отримували прибуток і сплачували з свого прибутку податки, що є якоюсь казуїстикою. У вас теж є кримінальне провадження? Звичайно. Куди ж без нього, так? І ви бачите якусь певну загрозу, як воно розвивається зараз, на якій стадії це кримінальне провадження? Воно вкрай недолуге з точки зору самих висновків, да, оскільки Міністерство оборони України дало свою, як вони вважають, є ряд нормативних документів. Так? Міністерство оборони дало свою трактовку. Міністерство економіки, яке ініціювало цю постанову, дало свою трактовку, яка підтверджує правильність наших, скажімо так, висновків чи нашого бачення. Верховна Рада прийняла постанову свою, якою теж підтвердила правильність, що ми підприємства мали право отримати прибуток. Але аудит до сих пір не скасовано. Держаудитслужба якби таких вказівок не отримувала. Ну і відповідно, наскільки я знаю, що відбувається судовий процес між Міністерством оборони і Держаудитслужбою стосовно цього питання. Дуже цікава історія, будемо наблюдати. Але вона ще не завершена. Вона... Спілкуюся з військовими з передової, і зараз чи не найбільшою проблемою є нестача артилерійських боєприпасів. Чи можливо, чи може внутрішній виробник закрити це питання? Не може. З належним забезпеченням. Не може, але максимально... Це робиться зараз для освоєння виробництва. Дивіться, проблема в чому? Те, що станом на
початок повномасштабного вторгнення, у нас не було виробництва боєприпасів як такого, як сфера. І у нас до 2014 року не було виробництва боєприпасів. Тому дійсно це, скажімо так, в нас цих компетенцій не було. Вони зараз здобуваються. Технологія за технологією, елемент за елементом. Здобуваємо такі компетенції. І державні підприємства багато цим займаються. І наше підприємство, як приватне, в кооперації з іноземними компаніями. Тому цей сегмент розвивається, але треба певний час для того, щоб забезпечити Збройні Сили тою кількістю боєприпасів, яка потрібна для хоча б, щоб вирівняти баланс із агресором. А давайте потішимо наших хлопців з передової. Коли це реально щоб статися? Ну так, за вашими прогнозами приблизно. Сподіваюся, в цьому році ми зможемо перейти в кількість більшу, ніж вони отримують, ніж росіяни отримують. Європа не встигає за потужностями такими, як країна-агресорка. А з чим це пов'язано? Чому України-агресорка, яка має санкції, так, на яку якоби озлоблений весь світ, є можливість виготовляти величезну кількість боєприпасів, а Європа за нею не встигає? Ну, такий трошки абсурд. Це не абсурд, це парадигма, в якій жив західний світ, оскільки західний світ жив в парадигмі економічної кооперації. Росія весь час готувалася до війни, весь цей час вона готувалася, розвивала свої оборонні, наступальні потужності, збройні сили. А в цей же час західний світ мінімізував витрати на оборонну промисловість, підтримував її, розвивав якісь технології не в значній мірі і покладався на якраз економічну кооперацію, на економічні зв'язки, що, наприклад, якщо вони там будуть загрожувати Росії, наприклад, ми вам там перестанемо закуповувати газ, наприклад, це вплине на її рішення там не воювати чи ще щось. Тобто це такі економічні методи співробітництва. Вони от розраховували, що якраз на цьому буде побудована модель перемовин, модель взагалі існування країн. А Росія перевернула все там 100 років назад, чи в кам'яний вік якийсь, і там давайте ми палками будемо здобувати території. Для чого? А санкції не діють з вашого? Я думаю, що діють. А що тоді не діє? Що треба ще зробити, щоб, власне, мінімізувати їхній оборонний комплекс, виробництво в них оборонного комплексу, от снарядів, в тому числі, від яких потерпають? Снаряди вони виробляють всередині країни за замкнутим циклом, тому ми на це ніяк не вплинули, ні санкції не вплинуть. Тут потрібно нам в кооперації з західними партнерами отримувати більш передові технології. Тобто вони використовують 152-й калібр, засівають ним поля. Ви бачили всі ці фотографії, да, знищено кожний сантиметр, кожен метр землі з пострілом. А ми маємо використовувати точні технології, ми маємо знищувати там одним пострілом. Досвід застосування 155-мм гаубиць це якраз і показує. Вони не стріляють конвертиком, як це називається, артилерістів, стріляються таким цим, як застосовуються радянські калібри. В цьому плані якраз і маємо здобувати перевагу технологічну, технічну. Чому я говорив, що важливо, щоб до нас заходили західні компанії? Це не треба це сприймати як загрозу, це треба сприймати як доповнення нашого оборонно-промислового комплексу. Як допомогу, тому, фактично, так? Це як для них це буде бізнес. Тут треба нічого особистого. Да, виключно бізнес. Але вони можуть принести технології, вони можуть принести досвідчених людей, які знають, як зробити там конкретну технологію, як її масштабувати, як імплементувати, як побудувати цей завод, як на ньому запустити виробництво і таке інше. І це для нас важливо. Це нам потім нам з цим жити, нам з цим подальшому якби запобігати подальших вторгнень чи якихось агресивних дій зі сторони Рашки. Ви вже згадали про ефективність 155-мм снаряду. Налагодили виробництво вже в Україні цього? Немає можливостей зараз? А чому? Є можливості, це розвивається. Повноцінного зараз виробництва ще немає.
А які перспективи? Розкажіть. Сподіваюсь, в цьому році буде. Ага. Тобто, скільки ми здатні виготовляти, якщо в найближчій перспективі? Ну, не готовий дуже... поки це сказати, але я сподіваюся, що в значних кількостях. Угу. Зараз, дивіться, на мою думку, це, скажімо так, не стратегія, а це так, на мою думку, зараз нам потрібно пріоритизувати. І чому закупівля зараз пріоритизується радянських калібрів? У нас є значний парк артилерійських систем калібрів 122-152 мм і немає боєприпасів до них. Угу. Тому ми докладаємо максимальних зусиль для організації виробництва цих калібрів, для імпорту цих калібрів з різних заводів. А вже 155 міліметрів – це калібр, яким володіють там будь-яка країна НАТО, будь-які країни, які нам надають підтримку на Рамштайні. І якраз вони це можуть, тобто вони не можуть нам дати 122 чи 152. І це можемо ми отримувати від них, а нам потрібно забезпечити свій калібр. Угу, зрозуміло. Ще одна потреба на фронті – це міномети і міни. Ваша компанія займається виробництвом. Наскільки вдається покривати потреби наших військових? Ми виконуємо всі ті замовлення, які ми отримуємо, uh-huh. так? Але те, що ми отримуємо із фронту, що вони потребують більше. І ми готові більше виробляти. Питання до замовників, питання до розміщення такого замовлення, uh-huh. питання до планування такого замовлення. Ми на початку розмови говорили, да, про те, що дайте, скажіть мені там довготерміновий план. От якби у нас був довготерміновий план, для будь-якого приватного виробника нам не потрібно, і ми не брали інвестиції в основні засоби, в виробничі потужності. Дайте нам план, зрозумілий замовлення, да, і ми вам організуємо необхідну кількість виробництва. І це важливо, це застосовується і до машин, це застосовується і до мінометів, і це застосовується до мін. А в чому складності з виробництвом стволів, власне, для артилерії і мінометів? Бо якось в Україні постійно ця тема супроводжувалася скандалами. Є особливості виробництва. Це зброєва сталь має бути, доволі там складний процес обробки, доволі складний процес отримання самої заготовки. Тому, технологічний процес виробництва. Українська бронетехніка виробляла український міномет «Смерека». Була така історія? Так. Була. Читала в одному з ваших інтерв'ю, що було призупинено виробництво на початку повномасштабного вторгнення, оскільки не випробували, власне, саму систему. Яка ситуація зараз? Чи вдалося відновити? Чи є в цьому потреба? І чи буде вона ефективною на передових позиціях для наших хлопців? На жаль, не вдалося відновити випробування. Це питання таке до замовників, пріоритизації, скажімо, дослідно-конструкторських робіт, оскільки зараз не виконуються дослідно-конструкторські роботи по причині того, що там спрощена процедура допуску, але тут, оскільки «Смерека» це була дослідно-конструкторська робота, і вона мала проходити випробування, тобто вона на етапі випробувань, скажімо, зупинена. Станом на зараз вона не відновлена. Угу. А наскільки за кордоном зацікавлені у українських виробниках зброї? І чи маємо ми можливість експортувати свою зброю, тобто продавати там задорого, і, відповідно, за валюту тут повертатися і купляти щось більше, масштабніше, якось от таким способом, як то кажуть, заробляти? Чи такої можливості під час війни немає? Така можливість зараз є. З точки зору нормативів, які зараз є. Тобто заборони на експорт зараз не приймалися, постанов таких відповідних немає. А займаєтеся ви цим питанням зараз? Я би от зараз повернувся. Би до цього підвів би таким чином, що перше, це наша війна зараз, це перетворюється в війну економік. Друге, це що оборонно-промисловий комплекс, з яким ми війшли в повномасштабне вторгнення, був сформований в більшості за рахунок експортних поставок. Да? Він не був сформований взагалі за рахунок внутрішніх замовлень чи внутрішніх розробок. Mm-hmm. Тепер висновок з цього який. Якщо ми хочемо належним чином протистояти ворогу, мабуть, нам треба його підтримувати, тобто давати можливість експортувати. Нам треба давати можливість
підприємством відчувати себе на зовнішньому ринку, по-перше, так? Тобто порівнювати свою продукцію з іншим, не зациклюватися на внутрішньому замовленні, порівнювати себе із передовими світовими аналогами, це раз. І друге, треба давати можливість підприємства заробляти кошти все-таки і підтримувати економіку. Стосовно нашої компанії, ми таким не займаємося, оскільки всі наші замовлення йдуть зараз на потреби Збройних сил. Але є підприємства, які приймають участь в нашій асоціації. Є підприємства, які можуть, як в принципі, техніку яких не купляють Збройні сили чи не купляють ті силові замовники. Я би дозволив експорт таких виробів. Міністр Камишин, міністр стратегічної галузі промисловості Камишин і міністр оборони Умєров проводили нараду з постачальниками. Здається, був навіть офіційний прес-реліз, де вони сказали, що ми будемо максимально надавати можливість вам експортувати озброєння, військову техніку, тому я от абсолютно підтримую це, якщо це буде реалізовано правильно. Що маєте на увазі? Тобто належні можливості продавати за належні цифри і таким чином повертати сюди нам в бюджет кошти. Я правильно розробляти за ці кошти техніку, продавати те, що нам не потрібно. Дивіться, в 2014 році виконуючим обов'язки президента було видано наказ президента чи указ, як правильно, про заборону експорту будь-якого експорту озброєння військової техніки. Потім десь там початок 2015-го було сформовано таку процедуру узгодження експорту, яка передбачала узгодження з всіми силовими замовлень. Тобто ви хочете продати, наприклад, безпілотник. Да? Ви маєте піти там Міністерство оборони, всі силові замовники, погодити, що їм це не потрібно. Да? Вони дають відповідні листи, ви подаєте в службу експортного контролю, служба експортного контролю погоджує це службою зовнішньої розвідки, службою безпеки України, в тих же Міноборони це узгоджує. І потім якимсь комісійним рішенням виноситься рішення. Це доволі відлагоджений процес. Він так діяв з 2015 року, і жодних проблем з ним не було. Якщо такий процес буде... вже є певне бачення і певна схема, воно, як воно це працює. Воно працювало 10 років, скажімо так. Ворожий ОПК здатен підтримувати війну такої інтенсивності скільки часу? Тому що, знаєте, багато хто з, даруйте на слові, диванних експертів розказує, що ось-ось ще залишилося у ракет буквально на 2-3 удари. Ще буквально от ще на один удар. Масовий от півтора удари. Що можете сказати ви? Які в них потужності все ж таки об'єктивно залишились? До чого нам готуватися? У мене для вас погані новини. Щось я так і подумала. Якщо ви не диванний експерт. З точки зору, дивіться, вони навіть не оголошували мобілізацію. В цих умовах вони станом на зараз втратили майже 400 тисяч особового складу. Понад 11 тисяч бронеавтомобілів, понад, там, я не пам'ятаю, 5 чи 6 тисяч танків. Тут питання дуже... У них техніка, як і люди, це розходний матеріал. Хоча, до слова, вам скажу, вони не відновлюють ту наші техніку, хлопці яку кажуть, що вони бережуть більше техніку, ніж людей. Ну, то їм ну, слава Богу. Ну. Дивіться, я вважаю, що має бути якась точка, мала би вже давно бути. Чому ми кажемо, що помилилися всі західні експерти? Да? Ну, експерти говорили, там точка, коли вони там посипляться, це буде 100 тисяч, потім 200 тисяч, потім 300 тисяч, а вони йдуть, і знищують своїх людей, знищують техніку. І вони цього не відчувають, повірте. На 140 мільйонів, 400 тисяч, навіть без оголошення мобілізації, у них всередині там відчуття такого немає. Я думаю, що вони це відчувають по наявності техніки своєї, так? Тобто та кількість техніки, яку ми знищили. І я вважаю, що ми маємо насичуватися такою технікою, яка б могла наносити вогневе ураження на значну відстань, яка б могла знищувати їх цю техніку в більшій кількості і мінімізувати наші людські втрати. Бо їх рахувати їхні втрати, людські втрати, сенсу немає. Вони можуть сунути, ще можуть 400 тисяч покласти людей. І, ну, їм байдуже вже на людей. Але все ж таки... Але без танків вони не підуть вже. Ну, потім вже вони не зможуть продовжити. Об'єктивна реальність. З вашого досвіду, що може стати такою точкою неповернення, коли вони посипляться? Санкції, ну, не дуже працюють. Давайте говорити відверто, так? Ну, бізнес, гроші у них є, люди у них є. Яка це має бути точка неповернення, щоб вони посипались? Війна на їхній території? Наша перевага в повітрі.
Ага. Я думаю, ну зараз у нас їх немає на морі. Я думаю, що це буде наша перевага в повітрі. Це точка, коли, можливо, вони посипляться. Я не хочу бути, я виробник, постачальник озброєння військової техніки, ні в якому разі не хочу бути військовим експертом, але це моя така... Але це моя думка, що от якраз перевага в повітрі. Ми розуміємо, що вони, скажімо так, вони посипляться, коли в них не буде техніки, коли в них будуть постійно будуть люди. Так? Тобто ми маємо тут якраз розробляти щось, щоб протидіяти можливості наступати, щоб знищувати техніку на великій відстані. До речі, от я вважаю, що абсолютно правильна стратегія по FPV-дронам, бо це такий своєрідний... Ви про виготовлення вдома? Про виготовлення мільйона штук. Про виготовлення вдома – це, я говорив на початку, да, що кожна людина має зробити в три рази більше чогось, що роблять росіяни. Чому не виготовлення вдома? Що в цьому погано? Я не знаю, ви готові в себе крутити дрони вдома? Якщо в мене буде вільний час, в мене є що крутити. У нас є що крутити. Купа техніки, якою можна крутити. Я не вважаю це поганою ідеєю. Я вважаю, що якісь нестандартні рішення, якісь технологічні рішення, нестандартні рішення мають нас до цього привести. Президентська команда, вона декларувала якраз весь цей час якісь нестандартні рішення. Да? І десь воно працювало, десь не працювало, але ми маємо позбуватися. От ми з вами обговорювали цей аудит чи ще щось. Да? Це ж радянщина аудит, це КРУ радянське, да, контрольно-ревізіонне управління. Це ж воно. Це таке, просто прийшли, перевірили, вписали, що хотіли, і потім підприємства там терзають кримінальними провадженнями. І от такі нестандартні рішення я маю до чого. Треба трохи спростити бюрократію, і вони, в принципі, будуть працювати. Так отож, для того, щоб запрацювали нестандартні рішення, очевидно, треба спростити для початку бюрократичну машину. З початком повномасштабного вторгнення багато людей вирішили, зокрема бізнесменів, спробувати себе у оборонному секторі, військовому виробництві, ну, взагалі військовій галузі, кожен по-різному. На вашу думку, ну, зараз цей потік трошки зменшився, давайте говорити об'єктивно. Очевидно, називають причини, що люди втомилися від війни, від ситуації, від невизначеності, але все ж таки прихід нових бізнесменів, відкриття нових підприємств, це якось підсилило галузь? Ну, знаєте, всі ж тоді так, на емоціях. Якісь бізнеси переставали працювати, тут же бізнесмени переорієнтовувалися і намагалися займатися іншим бізнесом, який мав би працювати, зокрема, в оборонному секторі. Яка ваша думка з цього приводу? Абсолютно підсилився. Це гарний приклад такий, знаєте, коли заходять, ну, коли робиш якусь свою роботу, монотонно, одну і ту ж, да? Ти замилюєшся і не бачиш, якби, всієї картини. Тут приходить хтось свіженький, бах, склав тобі збодрився. Конкуренцію, збодрився. І починаєш працювати більш ефективно. Так і тут. На жаль, вже переживаю таку другу хвилю, бо в 2014-2015 році було ж те саме. У нас не було приватного оборонно-промислового комплексу, не було виробництва, не було приватних виробників. Дуже багато людей тоді волонтерів, була хвиля волонтерська, потім була хвиля інвестицій, виробництва, і якісь компанії обанкротилися, якісь стали успішними виробниками безпілотників чи успішними виробниками засобів радіоелектронної боротьби. Я вам скажу, що в засобах радіоелектронної боротьби ми конкуруємо з світовими лідерами, ми проводили порівняння різних систем, наприклад, протидії БПЛА, і наші вироби кращі, більш ефективні, більш, як сказати, комбат-реді, да? Тобто готові до бою в тих умовах, яких ми є. Тому що, на жаль, та війна, яку ми маємо, її не мав світ понад 70 років. Ви неодноразово в нашому інтерв'ю згадували про те, що, ну, чуть не що, в 2024 році у нас буде значно більший прорив в оборонному секторі, ніж є зараз. Ви справді так відчуваєте? Ну, збільшення виробництва снарядів, збільшення виробництва, там, можливо, співпраця з іноземними якимись інвесторами. Чи дійсно ви робите ставку на 2024 рік? Давайте оптимістично завершимо наше інтерв'ю, якщо це можливо. І все ж таки, після перемоги, галузь оборонного комплексу України буде і далі розвиватися потужно? Чи ви відчуваєте, що можливий спад, можливо, він закономірний буде?
Із позитиву. Перше, ми вже знаходимося в тій точці, коли у нас замовлення на 24-й рік перевершують замовлення на 23-й рік в рази. Вони вже, там, скажімо, профінансовані, сплановані, і ми маємо вже чітке бачення забезпечення виконання цього. Ми бачимо це в першій декаді січня виконання своїх планів. Тобто ми вже біжимо і так, знаєте, як марафонці, ритмічно дихаємо, машемо ручками і гарненько виконуємо поставлені завдання. І не тільки ми. І я вам скажу, що це загалом по всій галузі. Така картина, вона позитивна максимально. Ну, є своя якісь там, знаєте, нюанси, але, на мою думку, максимально позитивна – то ті плани, які ставляться і по мільйону дронів, і по боєприпасам, і по всьому. Це реально, мільйон дронів? Абсолютно реально, я думаю, навіть досрочно реально. Навіть і так. Так от, після перемоги, галузь, яке майбутнє прогнозуєте? Ви ж любите прогнозувати наперед. Все залежить від економічної політики уряду, але ну, я думаю, що після перемоги ми будемо насичувати свої склади, ми будемо насичувати Збройні Сили. Я сподіваюся, що не повториться ситуація 2020 року, коли нам говорили, що у нас вже потреби там в бронеавтомобілях немає, в мінометах немає. І не будемо знищувати боєприпаси на догоду країнам-союзникам. Не будемо знищувати боєприпаси. Ми себе неправильно продали там в 94-му році, і це все. І ці всі наші програми роззброєння, це ж не вина. Я от не підтримую позицію, що це вина якихось президентів. Я підтримую позицію, що це все-таки був тиск західних країн по роззброєнню України. І тому і зараз, коли вони кажуть... До речі, така свіжа і нетрадиційна позиція. Бо нас змушували позбутися ядерного статусу, нас змушували знищувати сотні тисяч тонн боєприпасів на рік якраз західні партнери. І підписавши меморандум, ми ж розраховували все-таки на їх підтримку. І тому, коли зараз кажуть, ну, якщо ми вам зменшимо підтримку, чи зможете ви забезпечить власне виробництво і так далі. Так зачем, навіщо ми тоді знищували цю техніку, щоб потім колись в періоді забезпечувати власне виробництво? Тут одна із сторін має трошки більше дотримуватися своїх зобов'язань. Угу. До речі, так. Добре би було, якби всі про це пам'ятали. Пане Владиславе, я вам дякую за нашу розмову сьогоднішню. Дуже цікаво, дуже фахово. Але оскільки ми знаходимося до вас на виробництві, то я вас прошу все-таки за можливості, за принципом «не нашкодь» вашому виробництву, показати нам все, що ви можете нам показати. З великим задоволенням. Заради того, щоб наші глядачі побачили, як працює потужне підприємство «Українська бронетехніка». З великим задоволенням. Дякую. Розкажіть, будь ласка, що це в нас виробництво, це ваша продукція? Це збирання, фінального збирання мінометів калібру 120, 82 мм, 60 мм. Це міномет 120 мм, скажімо, нашого зразка, мається на увазі аналог полкового міномета. На цьому виробництві вони всі деталі скручуються, а це скручується теж. Тобто все це, що ми бачимо, так? Розмовляється, скручується тут. Це фінальне оскування, перевірки. Ми можемо пройти далі. Подивіться, проводиться перевірка, проводиться військове приймання. Це перевіряється з всіма параметрами, згідно з параметрами збудови технічних умов. Перекладається за мене. Перевіряється рух всіх механізмів, чого не все працювало. Перевіряється, чи нема задірів, перевіряється зусилля, перевіряється амортизатор. А військові вам дають свої рекомендації? Бо, скажімо, ну, тобто у вас є зміцнення від ПЕ? Ну, що з часу повномасштабного вторгнення ви удосконалили за потребами військових? При виробництві тут же ж які робляться технологічні, це коли проводиться виробництво, якісь особливості, доопрацьовані запобіжники від подвійного заряджання, які в радянських зразках дуже часто виходили слабо, і їх
достатньо ґрунтовно доопрацьовували. Це вже готово до відправки і зразу на передовій позиції? Повністю. А ми потім це все збирають як конструктор? Так. Автомобіль «Новатор». Почали розробляти в 2017 році. Представили замовникам 2018-му, пройшов всі випробування. У версії п'ятимісного автомобіля типу пікап почав масово постачатися Збройним силам України, Національній гвардії, Службі безпеки України. В 2023-му ми розробили цю версію, це 10-місна машина. Ми допрацювали, трохи його змінили, покращили підвіску, покращили протимінний захист з врахуванням якраз досвіду бойових дій. Ми проводимо навчання для експлуатантів і, ну, по-перше, бронеавтомобіль – це не звичайний автомобіль, так, це бойова машина. Тут є безпілотний бойовий модуль з дистанційним керуванням і бойовий модуль типу турель. Є, наприклад, протипожарна система з дуже швидкою швидкістю реагування на будь-який вогонь із безпечна для екіпажу. Не відбувається удушення особового складу при тушінні, і, що важливо, при ураженні різними там FPV чи RPG, чи будь-яким з температурним впливом на особовий склад. Я була вражена, коли ваші колеги сказали, що вона автомат машина. Так, всі автомати. Всі автомати. Десятиступінчатий автомат. Це супермашина. Ви потестуєте, я думаю. Так, дякую. Було б чудово. Кажуть військові, що краще все-таки механіка на війні. Чим переваги от конкретно цієї машини, що вона автомат? Вже давно, мабуть, не кажуть про переваги механіки, оскільки на важкій техніці це доволі такий складний процес. Тут автоматична коробка передач, 10-ступінчата, тобто багатоступенний, доволі потужний двигун, забезпечує, скажімо так, необхідний крутий момент на колесах і взагалі проблем там чи з бездоріжжям, чи немає. Ну, звичайно, що вона по кришу в грязях, в брудах зайде, то застряне, але для виконання тих вимог і нормативів, які виставляють замовники, більш ніж достатньо. До прикладу, цю машину ми випробували на полігоні, спеціальному випробувальному полігоні, і вона пройшла всі випробування, необхідні для бронеавтомобіля з першого разу, без будь-яких претензій чи зауважень. А як ви відноситеся взагалі до того, що зараз всі переходять на електроавтомобілі, на гібриди? Є така перспектива в бронетехніці, чи це взагалі нереально? Така технологія використовується при розробці безпілотних наземних засобів, це UGV на англійському, безпілотні наземні транспортні засоби, це ці танчики, знаєте, безпілотні, це все. Вона, бо там ємність батареї дозволяє бути мобільній цій системі там певний час. Для бронеавтомобіля, там, де буде велике споживання потужності, це поки що нема такої технології, яка би це дозволила. Оскільки я давно працюю в цій сфері, займалися в свій час, скажімо так, гібридним чи електротанковим двигуном, і вона поки ця технологія ще не знайшла своєї реалізації. Ну що, називається «Боже, помагай!» Ой. Що я роблю? Значить, я нажимаємо роблю традиційно, нажимаю тормоз і погнали. Вмикаємо драйв, пускаємо драйв. Тормоз. Пускаємо тормоз. Вперед. Зараз ми їдемо на повному полі. Є скрутні умови, є дуже нерівна дорога. І дати себе забезпечити в тому, щоб не сісти десь не стояти. Як кажуть, чим краще джип, тим далі трактор. Щоб такого не було, ми я маю заїхати. Ми їдемо все, ми не боїмося. Ага. Він сам все зробить. Сам він все дуже слухняний, він для цього зроблений. Його просто треба направляти і тримати. Такі речі треба проїжджати на одному рівному газі. Зрозуміло. Так, да, аби він не став. Це зараз, зараз підмерзло. Будемо все, я вважати, тримаю що в нас один дуже газ. Так, да, жорсткий ґрунт, але коли ґрунти розмиті після дощів, вони каша, то тільки треба
його направляти газом і рульом. Повний привід цим автомобілем, він зробить за себе, за вас все. Ставимо паркінг і пускаємо тормоз. Пане Владиславе, я вам безмежно дякую і за ваш труд, і за те, що тримаєте наш оборонний комплекс. Я сьогодні черговий раз переконалася, що у вас одне з найпотужніших все-таки українських підприємств. Я вам бажаю розвитку, процвітання. В будь-якому випадку, щоб ви та людина, яка точно наближає нашу перемогу. Дякую вам за це. І бажаю, щоб було менше бюрократичної тяганини, а було більше, знаєте, таких позитивних моментів в вашій роботі і більше вдячних очей наших хлопців за те, що ви допомагаєте їм технікою. Бо в нас перевага, ми бережемо завжди свій особовий склад, техніку ми можемо поремонтувати. Не більше у нас є таке... Або виробити нову. Тим більше у нас таке чудове підприємство, як ваше. Дякую, дуже приємно. Дякую. Я можу їхати в цей ящик. Ну, я тут спокійно. Вона, це типу робоча була. Не даремно я хожу в тренажерний зал. Важка. Це, сьогодні так. Поїздити за кермом. Це чудово. Це чудесна перспектива. Божечко, ой, я ж тут вилазити, воно ж не надійне, воно ж не стоїть, да? Бережно. Так, будете пригати. Опа. Додатково ручника немає. Десь має бути. Я за машину відповідаю, то ще й за вас, бо ви висите. Ви бачите, до речі, що я з'їду. О, прекрасно.